Друзі, всім привіт! Цього відео не мало би бути. Я зараз поясню, чому. У нас на минулому тижні було дві історії, котрі з нами трапились. І матеріал по цим історіям, ми думали, так і не в загашнику, воно десь буде лежати, можливо, колись знадобиться на якесь тематичне відео. Але потім подумали, що це насправді величезна глобальна проблема, тому що те, що трапилось з нами, може, по-перше, трапитись з будь-яким автомобілем, а друга – сторона цієї медалі, що це може трапитися будь-з якою людиною. Ну, а друга історія – це як один і той самий мотор корейського виробництва може бути і одночасно геніальним, і з іншого боку просто аморально конченим. 900 1400. Одразу з того, що кидається в очі. Герметик, видно, такий намазаний. Тут ж на щитку 57, а в неї 127. В цій машині. Це у нас взагалі синенька ізолента, наша улюблена. Не метал, не метал. 2000. Казали б, 20-го року машина. Підтверджений пробіг порія. Продавець на ізміну впав капітально. Коли я почав питати по його номеру і подивився, що він не співпадає. Перша історія у нас – це вибір автомобіля під ключ. Тобто нам треба знайти Hyundai Tucson, правильно звучить так, хоча можна там написати по-різному, там не треба, Tucson, да? Tucson, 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 там какая-то. Ні, я до того, що в мене було, що я вже сказав Hyundai Tucson і там так захерачили коментами, що друзі, Hyundai Tucson – це така наша версія, що це звучить начебто вірно. Ми розуміємо, що це треба американець. Чому так? Тому що ми машину знайшли з найменшими ушкодженими. Там взагалі у нас є табличка з приблизно 15 автомобілів. Ми вибрали 5 фаворитів. І, звісно, що ми оглядали всі автомобілі по ушкодженням, ну так, щоб не потрапити відразу на халепу на тяжкий, дурний, дешевий ремонт. І є 5 машин. І далі у нас бізнес по-українськи. Тобто люди викладують об'яву, платять по 1000 гривень за неї, все класно, традиційно перерізають ленточку, садяться, ждуть, доки їм почнуть телефонувати, і, сука, не відповідають на дзвінки. І так 4 перекупа. Чому перекупа? Тому що ми розуміємо, куди ми дзвонимося. Дзвоним, тому що їхні номера телефонів є в різних базах даних, і ми це бачимо, ми аналізуємо, ми точно знаємо, що телефонуємо перекупом. Так от, перекупом, ну, можливо, вони бачать, що ми їм дзвоним. І неважливо, п'ята людина. Ми дозванюємося. Машина плюс-мінус, ще раз кажу, нормальна по фотографіям. Але як можна зіпсувати такий нетяжкий удар, фото я потім приложу, таким паскудним ремонтом, да ще вилилось те, що це було помножено ще на один сюрприз. В общем, друзі, історія про те, як точно не треба робити. Тут у нас по підкапотному простору. У нас тут все, в принципі, нормально. Вже по герметику видно трошки неохайніше, і вона у нас made in Taiwan. То фара тайванська міняна, одразу з того, що кидається в очі. Герметик видно такий намазаний, і він накріплення на подушку. Оце тут полка, щось тут відбувалось на стику з лонжероном, видно. То замазаний. І так, забігаючи наперед, це не співпадає з ударом той, що був в Америці. І свідчиться про те, що вже, як мінімум, тут ще додатково був удар по передній частині. По лонжерону теж тут якісь такі упили є цікаві. Видно, що він там нерівний, трошки в корозії. Щось по ньому відбувалося. То вже далі туди просто сенсу не бачу лізти. Дивитись вже, в принципі, видно, що таке отут от підпаяне, видно, ремонтувалось, тріснуло. Фара тут у нас так само Тайвань. Тут, дивіться, крилишко в нас. Ніби все добре, але воно крутилося. Грань збита і видно слід від зміщення. На камеру погано, видно оріол. Чим крило це кручене. Це заміна ТОшки, капот з внутрянки фарбований, видно петля така більш сіра, ну видно, що воно крутилося. І капот має бути такий, капот міняний, герметика тут немає, вже видно корозія з'являється під ним. Тут із цікавого підклеїли, скоріш за всього капот вібрує, на замку хитається, підклеїли. Тут у нас капот шпаклюваний, ось воно, 1200, 800. 900, ну і фарбований він, який 50, тоненько, хоча отут теж 50, але він окрашений. Тут деформація є, видно фарба ось,
відпадає. Це вже корозія тут з'являється, пузирів, ось воно все понадувалося. 200-230. По мотору тут, в принципі, о, там сліцо вже бачу. Давайте призніму. Так, тут клапанна кришка на потівання. Масло таке тут. В принципі, мотор видно бруднуватий таке. Масло густіє, і оце перетворюється вже не в водичку, грубо кажучи, а в такий в твердий стан. Так, тут всі точки, все в нас нормально. От щось тут біля ланжерону, скоріш за все, повернуло, розвернуло. Підтягнули, ми поставили захист металу, у нас є. Датчики підключені, це все кручено. Датчики удару. Тут проводка, видно, не закріплена. Ось її тут роз'ємчик, видно. Має вставлятися, воно тут просто у нас болтається. Тут теж не вставлена, видно, ось. Кріплення її, тут отвір у нас є. Це ж свідчить про розбор. Розбирали, щось робили. Це у нас взагалі синенька ізолента, наша улюблена. Проводка на туманки ледки поставлені. Тут стакани видно, це все рідне. Тут у нас трохи підкрашено. Тут буде нормально у нас. Тут я сюди і прибор не поставлю. Тут воно таке сіро, знаєте, з напилом. Помастило тут. Теж майже максимум. Все добре. Бився попереду. Телевізор, фари Тайвань. Капот теж у нас міняний по бамперу. Тут трошки тріснутий. Туманка тут на місці. По фарам вже понятно. Бампер теж покрашений. Бампер не стоїть. Бампер видно. Ремонтований. Гумка тут неправильно прокладена по зазору. Це тут більш-менш. Річ по капоту. 300. 400, 700, 1900, 700, коротше, капот весь покльований. Тут дістало, скоріш за всього, капотом, от 400, в цьому місці 450, є шпаклівка. Дверка тут торкалась переднього крила, видно. Ця дверка у нас фарбована 170, тут по верхній частині двері зараз покажу, 200, 600, 900, 1400, не метал. Не метал, 2000. Тут це місце просто зроблене. 230, 190, ця дверка теж крашена. Тут у нас такі вмятини. Салончик теж зараз швиденько підзніму. Сидіння шкіра, в принципі, все тут виглядає непогано. Подушка прощупується, не видно, щоб перешивалася. Ага, стеля тут, в принципі. Подушка на місці. Пластик там, ото що кажу за стелю, бачите? Така тріщина, от питання, що можна було зробити, щоб її так зламати. Зламати її можна було тільки розбираючи це все, знімаючи стелю. Бампер, видно по кольору, відрізняється. Бампер не стоїть у нас, бампер теж ремонтований. Сама кришка по металу не крашена. Запитання теж до зазору. Мілкий, видно, далі розширяється. Так, газові опори такі вже тут щось. Допомагати треба, камера якось себе почуває. Не дуже окислена така кромка. Так, кришка у нас рідна. 2700, кришка тут і фарбована, і шпакльована. Але зроблено локально. А це кантик, де шпакльовка тріснула. Чисто так локально. Тут пластик паяний, видно. Зроблений погано. Бамперу. Теж вже відкалується, видно, по зазорам тут в блокну. Тут щілина, ліхтарик тут не стоїть на місці, там такий зазор, щоб було все під ним. Тут бампер теж покльований, ремонтований, коротше, робили її дешево. Дверка ця легенько-легенько, але підкрашена. Таке враження, що перепил робили, бо тут вже блокально якось підкрашували. Покрилишко теж воно у нас фарбоване. Хоча раз сюди, скоріш за всього, перепил робили або щось локально, знаєте, там піддули, піднапилили. Раз, два, кришка, три, справа, чотири, п'ять, шість, сім, сім фарбованих елементів. Сидіння, в принципі, непогане, кермо теж покоцане, подушка тут давно схлопала, тут вона якось неправильно стоїть, видно, таке стерчить некрасиво, такий зазор, видно, наскільки вилазить. Зараз ще гляну штору, цікавого. А криша тут роблена. Видно, навіть от вона, дивіться, як відрізана таке, неохайно. Тут так стирчить, там загнуте. Є, роблена вона через те, що тут подушки, подушка хлопала, яка є.
заламала, зламала. Ось теж видно, бачите, заосінці лазили до стійки. Подушка взагалі якось довіри не визивається. До неї в мене теж є запитання. Ну, я думаю, що на цьому досить. Понятно, що ще углублятись, дивитись більш подробно, але сенсу, як то кажуть, я не бачу просто витрачати час людини мій. Друзі, от тепер я покажу, як цей автомобіль був ушкоджений. Заходимо на CarVertical і дивимося, що насправді нічого страшного не було. Тобто нема бампера переднього, нема фар. Ми бачимо, що плюс-мінус все по зазорам, права сторона взагалі бусинка. Ну, припустимо, по цій фотографії не зрозуміло, що там є скрите ушкодження і дійсно травмований лонжерон. Це до того, що біля лонжерона на чашки, і ще там моторна отсіка, там стоїть інший герметик, і там воно точно було роблено. Припустим, але... Там же ж історія така, я зараз покажу всі фотографії цього автомобіля, і дуже важлива фотографія ця оця, де не висять бокові подушки. Це важливий момент, тому що коли в Америці стріляють бокові подушки, автомобіль списується на тотал. Крапка. Цей автомобіль там ніхто не встановлює. А тут ми бачимо, що цей автомобіль, він точно був ушкоджений. Ладно, можливо, тут закрутили подушки. Але права сторона вся мальована, шпакльована, а тут ми бачимо, що з автомобілем все гарно. І, до речі, як подарунок для вас, внизу я залишу посилання на CarVertical, нажав на котре ви отримаєте 20% знижку. Ну, або можете написати промокод 1авто, він також вам надасть 20% знижку. Ми особисто цей сервіс використовуємо і використовуємо дуже багато. Він нам допомагає, іноді бувають такі історії, що є лише в цьому джерелі. Але, чесно кажучи, іноді буває ще таке, що вони приходять пусті. В, здається, правому верхньому куті там є техпідтримка. Ви можете туди написати, і вони вам за те, що прийшов пустий звіт, це їхній косяк, і вони вам дадуть ще один звіт. Тому не соромтеся, друзі, писати. Це все працює, ми особисто дуже багато використовуємо. Ну, а ми поки що біжимо далі. Висновком цієї історії можна сказати те, що дуже багато людей, от я вас запевню, у нас біля сотні дзвінків кожного дня, і історія майже у всіх одна і та сама. Я побачив автомобіль, мені треба зробити, наприклад, разовий огляд, або я набрав там кучу автомобілів, треба просто поїхати їх і глянути. І це добре, що вони звернулись до професіоналів. Тому що в іншому випадку, так людина бачить, невеликі ушкодження, все класно з автомобілем, а поїду я його подивлюсь. Друзі, не забувайте про те, що ви бачите те, що було на іншому континенті. Машина ще пливе і, вибачте, іде по морю, іноді попадає в шторм, там може бути ушкодження, мало ймовірно, але може бути десь колесо якесь відірвалося, десь щось ушкодило, мається на увазі те, що прикручене колесо, притягнуто, десь зірвалось, десь щось гепнуло. Можливо, при розвантаженні самого грузу десь прийшов там якийсь з бадуна цей каріс, чи як його називають, той, що розвантажує автомобілі, і трошки гепнув, а я не знаю, так і було. Потім автомобілі ще ремонтують, і ремонтують їх, на жаль, дуже багато людей неякісно. Чому? Це окреме відео. Просто зачепіть, і тут до ранку можна трендіти. Але на виході ми розуміємо те, що у дуже багатьох людей є сформована думка, так отже, автомобіль там трошечки, ну нема бампера, ну там можливо треба усилитель поміняти, можливо ще щось. А по факту, не забувайте ще те, що тут може бути ще одне ДТП після того, як його погано відремонтували. І ДТП також в морду тут було в частності. Подвійне ДТП в морду. От начебто дивишся на машину, клас, машина луплена лише в лице. А по факту ще завалена бочина. Тому, друзі, звертайтеся до професіоналів, можете звернутися до нас, ми вам все чудово покажемо. А ще бонусом, от вішенка на торті, буває таке, що люди просто міняють ВІН-коди на авторія і ставлять історію взагалі іншого автомобіля. І саме про це наступна історія. Дуже цікавий сьогодні у нас підопитний. Kia Sportage, 20-й рік, типу з підтвердженим пробігом по ріях. 57 тисяч, скинули він номер навіть. Мене зразу смутило те, що інформації по ньому навіть в гуглі ніякої не було. Підключаємо, дивимося він номер. Я прикріплю, який нам скинули. І Kia автомобіля. 5. Ставка в мене була прям 90%, що він міняний, він номер. Казало б, 20-го року машина. 19 чи 20-й, ну, підтягує 20-й по діагностиці. Підтверджений пробіг порія. Бачимо стан.
Бачимо все. Тут 1.6 GDI мотор, який буває не живе 50 тисяч. Має задири. Ось такий стан салону. Продавець на ізміну впав капітально. Коли я почав питати по він номеру і подивився, що він не співпадає. Я прикріплю, який оригінальний пробіг. Попередній оригінальний пробіг цієї машини. Бачите, так виглядає машинка. Тут по стану, типу, вона непогана. Мови немає, на 57 тисяч і 127. Трішечки, я думаю, є різниця, да? Продавець на паніці побіг пити кофе, залишив нас клієнтом. Ну, ось так, друзі, ось наш автопідбір. Елементарно, він правильно зробив, що звернувся до підбору, і буквально 5 хвилин біля машини, і ми вже плюс-мінус якусь інформацію понімаємо. Розуміємо, 127 пробіг – це який, з яким продавалася машина. Теоретично його могли скрутити, хто цю машину продавав. По факту, думаю, що ні, тому що вона виглядає дійсно плюс-мінус на 100 тисяч. Я мав такі машини з таким пробігом. Як для офіційної, вона плюс-мінус виглядає на цей пробіг, але з цим двигуном 130 тисяч, по суті, ну, блін, я б, мабуть, не став би ризикувати і ув'язувався в цю авантюру. Ну, скажіть чесно, ну, ждали спеціально не той він номер. Так вона ж підтягнула пробіг по Рія, тобто він номер від другої Кія. Така ж сама машина, дві машини підтягнуться такого. А з пробігом як тонкость получилось? Ну що тут 127? Дві машини, однакові. Ні, я поняв, ну тут ж на щитку 57, а в неї 127. Де? Цієї машини. Немає. То як немає? Вона ж продавалась в Кам'янцьові з пробігом 127 тисяч. Ви ж казали, що в Києві. Вона в автосалоні купила в Києві. Машина. А продавалася вона в Вінниці, а не в Кам'янці. Ну, значить, хтось її продавав з пробігом 127. Ну ось її номер, машина продавалася в Кам'янець-Подільському з пробігом 127 тисяч. Я можу так сказати, в районі грошей. Та, ну ви сказали, що пробіг оригінальний, він не оригінальний. Вірити це. Ви ж можете з таблички навіть забити в Google, воно підтягне. Старе оголошення. Вінницька машина, вона в Кам'янці ніколи не була теж. Ну то як, по він номер ж підтягнуло, це ж не... Це ж один власник, вона по рукам не ходила. Ну це ви знаєте. Це ви знаєте. В смислі я знаю. Ну, що вона по рукам не ходила, один власник. 100%. Та як 100% пробіг, доказав, що 100% її. Ну, блін, техпаспорт, так вона могла по руках ходити. Ось один. Ну, одна реєстрація з моменту продажі. Цікаво, що хтось їхав з іншого міста, там, через всю Україну. Ну, блін. Та що розмовляти з ним, поїхав. Ладно, було б тисяч там 30 скручено, що куди не йшло, це... О. 80 тисяч. Послухайте, я знаю, коли 120. 80 тисяч скручено. Він же працює як дізель. Так є ж факт, що він скручений, 100%. Відключали, щось показує. Правильно, на них він не показує. Була б вона дизельна, показала все. І ви це прекрасно знаєте. Це був разовий огляд у Вінниці. І що зробив наш Євген перед тим, як прийти? Він просто подивився на ВІН-код в оголошенні і подивився на ВІН-код на стойці автомобіля. Думаю, ну щось не то. Треба ще залізти, подивитися в блоки. І коли він в блокі бачить також не той ВІН-код, що зазначений в оголошенні, він просто забуває його в Google і бачить, що колись там була об'ява, де цей автомобіль продавали вже на пробізі 129 тисяч кілометрів. Для 1.6 двигуна це трохи задохура. Я зараз поясню чому. Корейці зробили класний мотор, але зробили маленьким, ще зробили DJI, прямий вприск, зняли з нього багатенно потужності. І цей автомобіль, він помножити ще це на не дуже якісний маслонасос, страдає дуже-дуже часто за дірами. І у нас навіть десь відео є в загашнику про те, коли на пробізі в 45 тисяч кілометрів мотор вже був задраний. Але треба розповісти ще, я обіцяв про двигуни, тому розповім про двигуни двохлітрові. От до 17-го року машина так собі. Що зробили корейці в 17-му році? Вони просто поставили 4 маслофорсунки внизу під поршнями на бугілях, і вони просто цик-цик-цик роблять на кожний поршень, і тим самим вони його охолоджують. По-перше, мотор двохлітровий, він більше, ніж 1.6, там більше поршнів, там все зроблено трошки інакше, тому у двохлітрових моторів такої історії задірістої, поганої нема. Що далі?
І особиста від мене порада – це те, що 17-й рік – це не панацея. Я зараз поясню, чому. Тому що в 17-му році є ще генерація попереднього двигуна. І він код треба розложити і подивитися, а чи є там маслофорсунки охолоджуючі, чи вони обладнані, чи ні. Ну це так, порада від мене. Скористуйтесь класно, скористуйтесь, телефонуйте, ви знаєте, що робити. Повернемось до ситуації з Євгеном. Начебто відбулась проста дія. Він побачив ВІН-код, він додумався його перевірити, і потім він, ну, начебто випадково забив його в Google і побачили, що цього автомобіля 129 тисяч, 4 хвилини, огляд закінчено. Все начебто дуже просто. Але я вас запевнюю, що це не дуже просто. За цими діями стоїть величезна здорова система, за котру ми заплатили купу коштів. І якщо будь-який наш технічний фахівець прийде на огляд, ну, наприклад, не виспавшись, то система не дозволить йому зробити якісь неправильні дії. Справа в тому, що коли у нас у когось з технічних фахівців відбувається якась халепа, ми оцю халепу розбираємо, деталізуємо, робимо дії, щоб такого в наступному не було, кладемо її в нашу базу знань, і вона відразу розпространяється на всіх наших технічних фахівців. Це системні люди, вони не емоціональні, він як табличка, він приходить. Це була лише перша дія з 100, котра зроблена система, і оця перша дія, вона сказала, нафіг дивиться цей автомобіль далі. Це до того, що коли ви звертаєтесь в компанію, котра цим заморачується, а ми над цим заморачуємося, то у нас, ну, дуже багато часу приділяється саме от системному мишленню наших людей і не тільки технічних фахівців. Будьте уважними, слідіть за тим, що ви робите. Робіть собі якусь невеличку, але систему. Якщо ви не системна людина, можете звернутися до нас. У мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Одинавто». Всім удачі на дорогах, всім пока-пока. А не хура, не все. Відносно хейтерам, ті, що писали на минулому відео, що безпечно перепрошивати, робити чіп-тюнінг на двигун. Друзі, якщо це безпечно, якщо це все так класно, чому інженери на заводах спочатку цього не роблять? Не роблять не першого стейджу, не другого, не третього. Цьому точно є своя причина. І якби це було безпечно, з такими прошивками автомобілі виходили зразу з заводу. Ми, наприклад, чудово розуміємо, до чого це може привести. Заправив поганим бензином, пішла детонація, нафіг розвалився мотор. Саме тому ми не радимо купувати автомобілі з чіп-тюнінгом, з прошивками. Тому що з блоку можна зняти більше потужності, але життя у цього блока буде менше. А якщо ще коротше, то коли ви особисто будете давати гарантії на чіповані автомобілі, я до вас дійсно прислухаюсь. А поки що гарантію ви не даєте, да й в принципі ніхто не дає гарантію на чіпований автомобіль, да й в принципі гарантії на вживані автомобілі ніхто не дає, вибачте, я до вас прислуховуватися не буду. Тепер у мене точно все. Всім добраніч або доброго ранку, доброго дня, де ви там дивитесь. Всім пока-пока.